Красном углу ринга представитель Бельгии, претендент на титул, боксеру 31 год. На профессиональном ринге 10 поединков, 9 побед. Урбано Джулиани! В синем углу ринга боксер промоутерской компании Union Boxing Promotion. Один из наиболее титулованных боксеров Украины. На профессиональном ринге 31 поединок, 28 побед, 15 нокаутом. Боксеру 36 лет. Представитель города Донецк, Украина. Действующий континентальный чемпион по версии WBA Олег Ефимович! Дванадцять років вже на професійному ринзі виступає Олег Ефімович. Багато різноманітних титулів було у нього у володінні. Сьогодні це пояс WBA Continental, який дозволяє займати високі сходинки в рейтингах. Треба відзначити, що на сьогодні він у своєму дивізіоні за версією WBA займає шосту сходинку. В чемпіонах там знову-таки аж два мексиканця. Це Лео Санта-Круз та Абнер Марес. Так, за версію WBA ми вже, мабуть, звикли. Достатньо часто ми маємо одразу два чемпіони. Один чемпіон має там приставку «Супер» і регулярний. Ну, до того ще може бути і третій чемпіон, тимчасовий. Буває таке. В будь-якому випадку Олег Єфімович має 36 років і, мабуть, не так багато часу у нього залишилось, щоб розраховувати на чемпіонський поєдинок. І дуже б хотілося, щоб сьогодні він здобув перемогу, щоб і надалі розраховувати все ж таки на бій з чемпіоном. Дуже технічний Олег. Є на що подивитись, в його арсеналі багато ударів на будь-який смак, чудовий захист. Ну, я думаю, ми ще побачимо найкращі якості Олега Ефімовича. Свій останній бій, в якому він захистив свій пояс, Олег Ефімович провів 6 листопада саме на цій арені. Виставковий центр парковий. Але там чомусь була зафіксована нічия. Так порахували судді. Багато хто не погодився з таким рахунком, але все ж таки нічия дозволила залишити пояс у себе Олегу. Ну, можна вже сказати, що для Єфімовича Урбано Джуліані потенційно не є найскладнішим супротивником, були в нього більш серйозні опоненти. Дуже стрімка атака від українця наприкінці цього раунду. Андрій Сінніпупов у коті Олега. Один з кращих тренерів України, колишній професійний боксер, один з перших професіоналів, взагалі, які боксували за титул.
Ну, за повтором ми бачили, що вже в першому раунді свою перевагу визначив Олег Єфімович. Я думаю, ми маємо розраховувати на дострокову перемогу. Справа часу для Олега прорахувати супротивника і знайти на слабше місце, куди можна вразити. Куди можна пробити як слід. А це вміє Олексин. Олег Єфімович, в нього чудовий такий хльосткий акцентований удар. Намагається так повище тримати руки супротивник, відчувається, що він трошки хвилюється. Він вже зрозумів, що Єфімович дуже складний супротивник для нього. Не вкладається в кожен удар українець. Тримав трошки Джуліані, тримав зауваження. Правий крос від українця. Майже не атакує зараз Урбано, більше думає про захист, можна його зрозуміти. Олег Єфімович одразу взявся за справу, без якихось там довгих прорахунків, без такої довгої розвідки. Одразу почав демонструвати, хто тут господар. Урбано Джуліані 31 рік, нагадуємо, і це вперше для нього поєдинок за межами країни. Всі свої 10 двобоїв він проводив у Бельгії. Саме з міста Шарате втратив рівновагу Олег. Нічого страшного. Закінчується цей раунд, у нас невеличка пауза, залишайтесь з нами. Третій раунд. Нагадаємо для тих, хто приєднався, що на кону цього поєдинку стоїть пояс WBA Continental. Бій у напівлегкій вазі. 57 кілограмів, 200 грамів ліміт цього дивізіону. Ну, усю свою кар'єру Олег Єфімович провів саме у цьому дивізіоні. Тут він почуває себе зручно. Це його вагова категорія.
Чудовий удар по печінці. Це нокдаун. Відраховує рефері Андрій Балясов. Ну що, підводиться все ж таки Урбана Джуліані. Віддаємо йому належно. Мужній боксер. Ті, хто пропускав удар по печінці, знають, наскільки це боляче. І зараз тут просто вже з обох рук пробиває українець. Час є завершити бій достроково. І холодний розрахунок відчувається українці. Іде він вперед. Намагається там навіть щось відповідати Урбану Джуліані. Мабуть, вже його трошки попустило від цього удару. Так, удар по печінці – це дуже і дуже боляче. Щоб пробити як слід, то після такого удару навіть важко дихати. Деякий час взагалі неможливо зробити подих. Ну, ось такі ліверні. Оу, ліверні удари від Єфімовича постійно проходять. Ми бачили, що дуже непогано. Один з кращих ударів пройшов від Урбана Джуліані. Десь приспав пильність нашого боксера бельгієць. І трошки збентежив нас. А у нас пауза. Залишайтесь з нами. Ну що ж, який можна зробити висновок, що Єфімович має нагоду тут завершити бій достроково, але і треба бути більш уважним. Той пропущений удар у щелепу, я думаю, запам'ятав. Олег дуже несподівано відповів Джуліані. Чудовий настрій обидва. Немає ніякої зайвої агресії, лише спортивна. О, чудово піймав лівим боковим на зустріч. Випередив супротивника українець. Цікаве прізвище. Прізвисько у Олега Єфімовича – доктор. Ну, мабуть, ми сьогодні лікуємо печінку Урбана Джуліані. Криває печінку Джуліані, він розуміє, що туди постійно буде пробувати українець. Тож саме до цього органу особлива увага зараз має бути в бельгійця. Корпус голова чередує атаки українець. Справа від Олега. Єдина поразка у Урбана Джуліані була ще у 2016 році. Програв він нокаутом у четвертому раунді.
Хусіну Чучане. Він програв боксеру з Тунісу. Ну, звичайно, коли твій супротивник так мало атакує, а Джуліані, як ми бачимо, думає лише про захист, дуже важко його розкрити. Але іноді все ж таки намагається щось там відповідати. І саме в цей момент він відкривається, і тут з'являється шанс. Більше шансу Єфімовича. Ще раз удар по печінці від Єфімовича. Тримає на цей раз. П'ятий раунд. Ну, здавалося, що Олег Єфімович після першого нокдауну, який він відправив Джуліані, буде завершувати бій. Але ні. Все ж таки Урбану достатньо стійкий боксер. Багато пропускає вже Олег Єфімович. Прорахував дистанцію. Якою найкраще проходить від нього удари. Але поки що бельгієць все тримає. Ну, ми вже казали про чемпіонів за версію WBA. Де Єфімович займає шосту сходинку, що теоретично вже дає йому можливість боксуватися чемпіоном. Лео Санта-Круз та Абнер Марес, такі справжні монстри, хто бачив цих боксерів в дії, погодяться. Ці боксери одні з найкращих. Але треба ще зауважити версію WBC, також достатньо відомо прізвище для нас, це Гаррі Рассел. Той самий Гаррі Рассел, в поєдинку з якому став чемпіоном Василь Ломаченко. Так, він починав саме з цієї вагової категорії, так звана Featherweight. Перша напівлегка вага. 57 кілограмів пікам. За версію IBF там чемпіонів британець Лі Селбі. І за версію WBO Оскар Вальдес. До речі, за версію IBF Єфімович 12-й. Що теоретично також дає можливість боксувати з чемпіоном. Шансів у Урбана Джуліані перемогти за очками немає. Дуже мало він атакує, а у нас вже другий нокдаун, як ми і прогнозували, що саме печінка – це основна мета доктора Олега Єфімовича. Саме цей орган лікує українця.
До нас знову приєднався віце-президент компанії Union Boxing Promotions Дмитро Єлісєєв. Добрий вечір, дорогі радіотелезрителі. Немножко на трибунах там поволновался, покричал. Ну, вижу, вроде бы как бы все нормально. Опять пришел к вам. Ну, очень стойкий бельгиец, я чемпион Бельгии. Не знаю, говорил Вячеслав об этом. Действующий чемпион Бельгии. Но, тем не менее, стойкий. Вот два нокдауна он выдержал. Ну, выжидает все время, то есть вот Олег проводит атаку, он выжидает, и когда Олег раскрывается, он в последний момент бьет. То есть это очень опасный боксер. Хотя вроде как бы не блещет чем-то, но тем не менее своеобразный. Так, ну мы уже можем знать, что еще шансов у него на перемогу за очками немає. Єдине, що декілька разів він влучив. Одного разу навіть дуже непогано, що легко. Українці, але це такий локальний успіх. Ми бачимо, що Олег Єфімович має тотальну перевагу в цьому поєдинку. Вже два нокдауни. І я вже так жартую, що доктор Олег Єфімович лікує печінки. Доктор лікує печінки. Печінку Джуліані. Жесткие удары, конечно. После первого я думал, он не встанет, но когда он встал, у меня как бы закралось такое впечатление, что может быть он где-то специально как бы отдохнуть или показать, что вот пропустил, потому что он очень быстро восстановился. А обычно после удара по печени, ну, очень сложно. Это своеобразный прием, и по правилам, вчера был Рул Смитик, мы зачитывали правила, но это стандартные правила WBA. Три нокдауна в одном раунде, бой автоматически прекращается. То есть, ну, а в принципе, может огромное количество нокдаунов быть в течение боя, и может бой продолжаться. Ну, посмотрим, как дальше будут развиваться события. Конечно, второй раз уже неудачное падение именно в том углу, и Игорь Кудрицкий. Вот Ефимович. Конечно, да, бывает, чуть-чуть, да. Зайва волога, мабуть. Так, ще раз влучає українець справа. Смягчає удар Джуліані, далі проводить, він немножко парирует, и как бы они не такие сложные получаются. А вперед он не идет, он в основном назад, и поэтому сложно Олегу догонять, обрезать углы. Это такой интересный стиль бокса пока. Ну и иногда бывает, он выбрасывает такие нестандартные комбинации Джуліані. Пропустил хороший удар справа, Олег нанес. Да, справа пришел к украинце. Ну, надо концовочку вырывать. Прибирають вчасно Путін Ефімовича, щоб не було більше таких падінь. Така чудова атака була від Ефімовича. І втратив рівновагу. Ну що, перейшли ми вже екватор, сьомий раунд. Ну, якщо вести статистику, я думаю, тут величезна перевага Ефімовича за атаками. І знову вже третє падіння. Знову печіночка в нас. І на цей раз, мені здається, Урбан Джуліані може і не підвестися вчасно. Андрій Балясович, не треба підніматися, посидіть. Це перемога! Це дострокова перемога.
Поздравляем болельщиков Олега, да, компанию 20... Union Box Promotion, ее президента Юлия Рубана. Прекрасный бой, три нокдауна. Так, 29-я и защита пояса WBA Continental. Для Єфімовича 16-та дострокова перемога. Ось на повторі бачимо, що після тих двох падінь через удари по печінці третій удар вже не витримав. Ну, очень стойкий боксер. Так, жорсткі удари, удари в голову. По печені дуже складно переносяться. Я пойду на награждення, я извиняюсь. До встречи. Добре, чекаємо вас. Нагадаємо, що в нас залишився ще один бій на сьогоднішньому вечорі. Артем Делакян проти Луїса Мануеля Масіаса. Артем Делакян також буде захищати свій пояс WBA Continental у вазі Flyweight. 50 кілограмів. Найменша вага сьогоднішнього вечора. І тому найшвидша. Ну що, я думаю, що можна казати, що Олег Єфімович на прізвисько «Доктор» зі своїм завданням своє завдання виконав, так скажемо. Він полікував як слід печінку Урбана Джуліані, і це йому надовго запам'ятається. Друга поразка для Урбана. Друга дострокова. А в свою чергу Олег Єфімович тепер може все ж таки розраховувати на бій з чемпіоном. Дуже хотілося б, щоб влаштували йому такий поєдинок. Вже тривалий час він знаходиться в топ-10 кращих світу цього дивізіону. В нокауті, побідою нокаутом в сьомому раунді свій пояс защитив Олег Єфімович, Україна! Награждение проводит вице-президент из Steel Group, эксклюзивного спонсора Pro Boxing Show Василий Мекбуб и почетный гость президента ФК «Олимпик» Владислав Гельзин.